Місто з паперу тепер у Дніпрі. З 10 до 12 листопада саме в нашому місті відбудеться друга зустріч письменників України та Німеччини. Вперше така відбулася у Львові в минулому році. Без довгих прелюдій перейду до розмови з гостями. Це Юлія Овчаренко, менеджер проєктів громадської організації «Культура медіальна», Верена Нольте, куратор проєкту «Міст із паперу» з німецької сторони, і Юдіт Ляйстер, журналістка і блогер, співорганізатор фестивалю. Вітаю! В інтернеті дуже багато відомостей про проєкт, втаємничені, вже у курсі програми, а от більш широка аудиторія теж прагне дізнатися подробиці. Розкажіть, це більш камерна подія чи для широкого загалу? Erzählen Sie bitte, ist es eine verschlossene Veranstaltung oder für offenes Publikum? Es ist keine geschlossene Veranstaltung. Wir wollen ein interessiertes Publikum einladen zu unserem deutsch-ukrainischen Schriftstellertreffen, das 3 Tage anhält. Und natürlich wird es eine eher intime Situation sein, weil die Schriftsteller sich treffen, miteinander reden, weil Vorträge gehalten werden von Historikern und Literaturvermittlern. Aber unser Publikum soll da sein und wir würden uns sehr freuen, die Menschen von Dnipro zu erreichen. Und natürlich haben wir auch ein wirklich schönes Event am Abend, die lange Lesenacht. Und da wird das Publikum hoffentlich in Scharen herbeieilen. Звісно, це відкрита подія. Фестиваль відбуватиметься 3 дні в Дніпрі, і ми будемо раді, звісно, відкрити його для широкої публіки. Деякі заходи будуть достатньо в інтимній обстановці, бо головне – це зустріч письменників україномовних та німецькомовних, і вони спілкуватимуться разом, читатимуть доповіді, читатимуть свої твори, і на ці події ми хотіли б запросити публіку, щоб ближче до цього приєднатися. А найбільш відкрита подія – це довга ніч читань в суботу 12 числа, куди ми запрошуємо найширшу аудиторію познайомитися з актуальними творами письменників. Які письменники завітають на цю подію? З німецької сторони, з української? Welche Schriftsteller sind aus ukrainischer und deutscher Seite eingeladen? Also aus der Ukraine sind zum Beispiel eingeladen Juri Andruchowitsch, Natalka Snedanko, Oksana Sobuschko, Andrei Krasnjaschich, um nur ein paar Beispiele zu nennen. Und auf deutscher Seite zum Beispiel Ernest Wichner, Petra Mosbach, Nancy Hünger und Fridolin Schley. Для всього запрошено по 6 авторів з кожної сторони, німецькомовної та україномовної. З української сторони це такі автори, як Юрій Андрухович, Наталка Сняданко, Оксана Забушко, Андрій Краснящих, як відомі, так і, можливо, менш відомі письменники. З німецькомовної сторони можна назвати таких, як Ернст Віхнер, Петра Морсбах, Фрідорін Шляй та інші. Яка головна мета заходу? Чому зустрічаються письменники? Was ist das Hauptziel? Warum eigentlich Schriftsteller miteinander treffen? Ja, wir haben überlegt, also wir sind in München basiert und da ist die Ukraine nicht so weit mental. Ja? Also die Ukraine ist unser europäischer Rand und wir haben eine Verbindung zur Ukraine und wir wollten etwas machen und zwar kulturell. Also wir wollten in dieses Land und wollten es unterstützen in seinem Kampf um die Unabhängigkeit. Und die Schriftsteller sind die besten Botschafter in der Welt. Sie führen das Wort, das literarische Wort. Und deshalb Schriftsteller. Наша організація базується в Мюнхені, і ми вже багато маємо контактів з українською стороною, і вважаємо, що ментально ми маємо багато всього спільного. Давно вже шукали шляхів, як поспівпрацювати з Україною, і особливо в останні часи, коли нам хочеться підтримати боротьбу України за свою свободу та незалежність. А письменники є саме тими найкращими посланцями миру і доброї волі. Тому, дякуючи слову, вони можуть налагоджувати зв'язки. Саме тому ми обрали літературу та письменників як посланців культурного обміну.
Якась родзинка заходу буде? Чим він відрізнятиметься від минулого заходу у Львові? Gibt es eine Besonderheit, die zum Beispiel dieses Festival von der Veranstaltung in Lviv unterscheidet? Ja, wir haben dieses Mal darauf geachtet, bei den deutschen Schriftstellern, also es sind drei Frauen und drei Männer, dass sie eine Verbindung haben, eine Verbindung zu slawischen Sprache, zur ukrainischen Sprache, zur russischen Sprache, zu diesem Land, dass irgendwo in ihrer Literatur etwas vorkommt, was sie schon dafür prädestiniert, hierher zu kommen und ihr neu gewonnenes Wissen zurückzutragen nach Deutschland. Так, цього разу ми більше звернули увагу на зв'язки німецькомовних письменників зі слов'янськими мовами, з Україною, взагалі зі Східною Європою. Хтось із них вже згадував Україну чи Росію, чи наші країни в своїх творах, або займався дослідженням, або має коріння з України. Тому нам було цікаво знайти саме таких письменників, які мали б такі зв'язки. Що може отримати від фестивалю взагалі пересічний відвідувач? Was kann ein durchschnittlicher Besucher vom Festival bekommen? Also die Kenntnisse der neuesten ukrainischen Literatur, dann deutsche Schriftsteller, die in irgendeiner Form mit der Ukraine oder dem östlichen Europa verbunden sind. Und das Ganze wird begleitet von Fachvorträgen von zum Beispiel einem Historiker, von einer Verlegerin, also Verlegerin, Lektorin in einem Verlag, sodass man praktisch noch ein Hintergrundwissen bekommt, zusätzlich zu den reinen Lesungen der Schriftsteller. Ну, перш за все, це знайомство з актуальною літературою, як з німецької, так і з української сторони. До того ж, всі читання, зустрічі супроводжуються доповідями науковців. Будуть і історики, будуть і видавці, які вивчають зв'язки між Західною Європою та країнами Східної Європи. Тобто, щоб більше можна було піти вглиб історичних та культурних зв'язків і побачити, наскільки ми все-таки близькі одне до одного, ближчі, ніж дальші. Тобто, хто може прийти? Тобто, зацікавлені письменниками, їх творчістю, чи студенти, чи пенсіонери, на яку, може, якась вікова категорія є? Was wäre eigentlich unser Zielauditorium? Studenten, ältere Leute oder einfach jeder, wer sich für Literatur interessiert? Jeder, der sich für Literatur interessiert und für das Wort und der die Lust an der Sprache hat. Also altersmäßig keine Abgrenzung. Natürlich, Studierende haben vielleicht mehr Zeit, sich da reinzusetzen oder auch nicht, aber jeder ist uns willkommen, der sich für diesen Austausch interessiert. Also, звісно, кожен та кожна, хто має інтерес до літератури, це найголовніше, до слова, до культурного обміну. Ми розуміємо, можливо, що студенти мають більше вільного часу для того, але ми, звісно, хочемо залучити якнайширшу публіку. А чому Культура Медіальна взялася за цей проєкт? Also warum Kultura Mediale hat dieses Projekt unterstützt? Для культури медіальної дуже важливі міжнародні зв'язки. Ми розуміємо, що чим більше буде контактів з різними країнами та різними культурами, тим краще ми зможемо збагатити те, що маємо тут у Дніпрі, і дати можливі поштовхи для розвитку. На жаль, в останній час літературне життя Дніпра дещо пасивне, менше письменників, які звідси йдуть в літературу, менше заходів. Тому ми завжди раді підтримати те, що збагатить місцеве культурне життя, можливо, привнесе щось свіже і дасть поштовх для майбутнього розвитку. А саме українські письменники, вони у Німеччині? Und die ukrainischen Schriftsteller, sind sie in Deutschland bekannt? Ja, durchaus. Natürlich auch die bei Ihnen sehr populär sind. Also Juri Andruchowitsch und Oksana Sabuschko, Serhii Jardan, das sind die Namen, die bei uns auch bekannt sind. Aber auch Natalka Snyadanko. Es gibt auch viele Menschen, die Deutsch können, Schriftsteller, die Deutsch können. Aber es könnte noch besser sein. Also unser Projekt soll dazu beitragen, die Literatur aus der Ukraine noch bekannter zu machen in Deutschland und interessanter, weil sie ist eine interessante Literatur
Und wir arbeiten ja zweisprachig, also alles wird simultan übersetzt und es liegt daran, dass man auch die ukrainische Sprache hört. Die deutschen Schriftsteller sollen auch die ukrainische Sprache hören und umgekehrt. Так, надзвичайно відомі. Насправді є багато популярних письменників, які завдяки своїм знанням німецької мови дуже часто виступають і подорожують Німеччиною. Юрій Андрухович, Наталка Сніданко, Оксана Забужко, Сергій Жадан дуже добре відомі в Німеччині. Але може бути ще більше. Саме тому наш фестиваль є двомовним. Ми пропонуємо авторам читати твори в оригіналі, для того, щоб німецькі письменники чули українську мову, і тим більше знайомилися з нею. Але для кращого розуміння всі заходи будуть синхронно перекладатися. Чуючи твори в оригіналах, всі відвідувачі зможуть почути і переклад зручний для себе. Окрім зустрічі письменників, які ще будуть заходи? І ну, вхід взагалі вільний? Außer so internen Treffen von Schriftsteller gibt es dann was noch und ist der Eintritt eigentlich frei? Ja, also wir haben zum Beispiel auch noch diese Kunstaktion mit einem Künstler, der im letzten Jahr in die Ukraine gefahren ist mit dieser Skulptur, ein Trabi und obendrauf ein Abwurftank von einem sowjetischen Flugzeug. Stammend und er hat sich dann postiert vor den Denkmälern in den Städten, von den Kriegsdenkmälern in den Städten, durch die er kam. Und da ist ein Film entstanden, also er ging bis Kiew, bis sieht man hier Mutterheimat, das auch bei uns bekannte Denkmal. Und dieser Film und Ausstellung von Bildern aus dieser Aktion wird in der Jahrgalerie in Dnipro gezeigt. Und am 11. ist abends die Eröffnung, da sind auch alle herzlich eingeladen hinzukommen. Wir wollten eben auch noch ein bisschen raus aus dem Wort, ins Bild und deswegen ist diese Kunstaktion entstanden. Так, окрім читань та доповідей, відкритої ночі читань, буде ще мистецька акція в рамках фестивалю. Проте ми трошки від слова відходимо і перефокусуємося на картинку. Картинки – це буде саме фотовиставка та документальний фільм про акцію Крістіана Шнурера, який минулого року проробив подорож від Мюнхена через Львів до Київ на старому Трабі. Це такий автомобіль, схожий на Запорожець, класичний дедерівського часу, з моделлю ракети на даху. Його метою було проїхати по містах і робити фотографії з пам'ятниками, що присвячені наслідкам Другої світової війни. Це така його свого роду солідарність з Україною та боротьба проти торгівлі зброєю, проти війни та військових дій. І от зараз в рамках фестивалю в Я-галереї ми покажемо і документальний фільм цього проєкту, і фотовиставку. Результатом зустрічі письменників буде, може, якась збірка спільна, чи якісь контакти, ну, який результат? Was kann man als Ergebnisse des Treffens nennen? Eine Versammlung von Werken, die ausgedruckt werden, oder einfach Kontakte und Erfahrungen? Beides, ne? Also zum Beispiel bei der letzten Brücke in Lemberg hat sich bereits ergeben, dass ein deutsches Buch ins Ukrainische übersetzt wird. Solche Kontakte ergeben sich bei der Gelegenheit. Es geht einfach darum, den Dialog anzuregen, die Kommunikation zwischen den beiden Ländern. Ja, und auch eine Wärme, eine wirkliche Begegnung herbeizuführen zwischen den Schriftstellern, die sich in jedem Fall füreinander interessieren werden, und ein Publikum zu erreichen in der Ukraine, weil bei uns, die Schriftsteller werden zu uns eingeladen, ihre ukrainischen Schriftsteller, aber es gibt diese Begegnungen nicht und die hoffen wir, indem wir hier präsent sind, zu bekommen und zu lernen auch für uns, was die Ukraine ist. Und wie wir mit ihr kommunizieren können, was wir hier alles mit ihr anstellen können.
Перш за все, звісно, це контакти, це налагодження діалогу між письменниками, бо дуже часто українські письменники приходять в Німеччину, а німецькі не мають можливості познайомитися з українськими реаліями. Нам важливо налагодити це тепле міжлюдське спілкування між представниками різних культур і дозволити цей контакт. А з контактів вже виростають спільні проекти. Минулого року після зустрічі у Львові було оформлено переклад німецької книжки українською мовою, що теж дуже важливо для українського середовища. Ви у Дніпрі вперше чи вже були? Ist es Ihr erster Besuch von Dnipro oder nicht? Nein, Judith Leister und ich waren hier im Juli, um die Stadt kennenzulernen, weil wir müssen uns ja vorbereiten auf das Projekt. Und wir waren so erstaunt, so eine schöne Stadt, so eine besondere Stadt, die kein Mensch in Deutschland kennt. Wir hoffen, das wird sich ändern. Judith Leister hat einen Blog geschrieben zu Dnipro, der erscheint im Literaturportal Bayern. Und ich denke, Sie werden bald Besuch aus Deutschland bekommen. Вже не вперше ми у Дніпрі. Влітку цього року, в липні, Верена з Юдіт вперше побували, щоб познайомитися з містом, бо підготовка потребує багато уваги і знання про саме локацію. І ми дуже приємно здивовані тим, яке місто гарне, яке воно цікаве і різноманітне. Нам би дуже хотілося, щоб більше людей в Європі дізналося про Дніпро. Саме тому Юдіт, як журналістка, веде блог на літературному порталі Баварії про Дніпро, про його особливості та перебіг фестивалю. Юль, можете ви запросити усіх бажаючих, куди, коли, о котрій початок? Так, з великим задоволенням. Фестиваль пройде в Дніпрі протягом 3 днів, з 10 по 12 листопада. В двох локаціях. Перші 2 дні, 10-11, будуть читання, доповіді та спілкування у хабі «Спалах» на Яворницького 5 протягом всіх днів. А в суботу можна буде завітати на довгу ніч читань в палаці студентів ДНУ в парку Шевченка. Там з пів на дев'ятої вечора всі письменники будуть на сцені зачитувати уривки зі своїх творів почергово українською та німецькою мовою. Це буде десь більше схоже на перформанс театральний. Тобто ми вважаємо це найкращою позицією для того, щоб познайомитися як з німецькою, так і з українською літературою. Дуже дякую вам, дякую за таку теплу розмову. Нагадаю, з нами була Юлія Овчаренко, менеджер проєктів громадської організації «Культура медіальна», Верена Нольте, куратор проєкту «Міст із паперу» з німецької сторони, і Юдіт Ляйстер, журналістка і блогер-співорганізатор фестивалю. А я, Юлія Красовська, прощаюся з вами, до зустрічі в ефірі.